Добровольці Нацгвардії Латвії відпрацьовують те, як влаштувати засідку проти конвою техніки уявного ворога. До схожих методів проти першої хвилі російських десантників мусили вдаватись українські оборонці на початку повномасштабного вторгнення торік. Зараз Латвійська Нацгвардія налічує до 10 тисяч добровольців, які тренуються по вихідних, щоб бути готовими до можливої атаки з боку Росії. Після початку повномасштабної війни до лав Нацгвардії почали масово приєднуватися цивільні. Я прийняв рішення понад рік тому, до початку війни. Я вирішив щось зробити, отримати нові навички. Регулярна латвійська армія налічує близько 16 тисяч військовиків. Менш ніж половина з них перебувають на активній службі. Тож добровольці можуть стати важливою складовою безпеки країни. Ці люди часто мають дуже гарну роботу, зайняті, мають родини. Це не просто віддавати свій власний час на військовий вишкіл, але це російське вторгнення в Україну торік змусило багатьох із них прийняти це рішення. Солдати регулярної латвійської армії кажуть, що російська війна в Україні значно вплинула на рішучість багатьох громадян служити своїй країні. Більше людей стали патріотичними, більше людей готові взяти зброю і боротися, якщо це буде потрібно. Тож чимало приєднується до Нацгвардії чи вступає в лави армії. Крім того, Рига повернула скасований обов'язковий призов, що стартує вже цьогоріч. Ми зрозуміли з винесених уроків з війни в Україні, що ми зобов'язані захищати нашу країну від перших хвилин збройного конфлікту і кожен сантиметр землі Латвії. Хоча Рига, Вільнюс і Талін мають відносно малі армії та державні бюджети, порівняно з іншими європейськими країнами, вони регулярно передають Україні військове обладнання і закликають союзників робити більше. Зокрема, Латвія передала Збройним силам України всі наявні Україні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер», а Естонія виділяє Україні чи не найбільшу допомогу у перерахунку на ВВП країни. Марія Прус, Рікардо Маркіна, Голос Америки.